представляю місто Львів. Тут на мене звати Юрій Вихопень. В цьому місті перший раз я змагався. І траса тут є швидкісна, але легенько кросова. Мам на імен Юрій Вихопень, є спортовцем з України. Представим місто Львів. І перший раз на вашому бігу траса є така легко-кросова, але бігова. Тренуюся я вже 7 років. Щоб виграти такий біг, щоб виграти, потрібно тренуватися, думаю, якщо з нуля, то десь рік приблизно. І по одному разу в день, 6-5 днів на тиждень. Тренуюся ще демолят. Щоб мати такий віннік, як діще у мене, то потрібно десь цодінні тренувати около року. І щоб осягнути так тен віннік на тен результат. Організація змагань була дуже гарна. Всім дякую за конкуренцію, дякую за прийом. І до наступної зустрічі. Може, побачимося в наступному році або на якихось змаганнях, які будуть проводитися тут, в цьому місті. Траса бігаюсь дуже ладно, організація супер. Дякую дуже організаторам, всім спортовцям, які конкурентам. І мам надію, що на прийшлий рік теж приїде і теж побігну на тим бігу. Дякую дуже.